Мене звати Тетяна Савова. Я народилася в Україні, в селі Прислав, де мешкають багато національностей. Само село засновано болгарами, які бігли від турецького іга і заснували село. Моя мати українка, батько болгарин. У меня сейчас идет и болгарский, и украинский, и русский, что-то. Продолжаем. Еще учительница немецкого, сейчас еще немецкие слова пойдут. Чудесно. Наша территория была оккупирована, и там находиться больше неможливо было. Неможливо было навчати детей за украинскими программами, украинской мовою, те, что для нас найближче. Ну и взагалі приїхала до Болгарії, до своєї етнічної батьківщини. Це найближче було, це зрозуміло для мене. Я тут почуваю себе як вдома. В Запоріжжі я пробула декілька днів, тому що це неможливо слухати тривоги повітряні, розривається все внутрі. І швиденько знайшла шлях, квиток і поїхала до Софії, до своєї доньки. У мене тут знаходиться ще й донька, проживає. Вот у вас свобода. Це цінності, які для мене близькі, і я можу жити з ними і в гармонії з своєю душою. Свобода – це свобода вибору, свобода слову, вільно розмовляти мовою, якою ти близька тобі, рідна тобі. І взагалі європейські цінності для мене найближчі. Тому я не можу. Колись був Радянський Союз, і цю країну я дуже пам'ятаю, це минуле, я не хочу. Що для вас границі? Границі – це не порушити права іншої людини. За кого мечтаєте? Повернутися назад в Україну і працювати знов в своїй школі, навчати дітей і виховувати патріотів. Обов'язково. Найміцніших таких духом людей. І де окупують всю місцевість, і ми повернемося додому, і будемо навчати, і пишатися тим, що ми українці, і змогли вистояти, підтвердити наш суверенітет, право на існування, і це буде нас дійсно країна, держава з великою історією, яка змінила не тільки історію свою, а й історію світу. Дякую в Болгарії, все добре, тільки нямам сіняк ванюжда, пак додому. Додому, до батьківщини, на Україну, дихати тим повітрям. Повітря не вистачає слова. Мене звати Еріка, я родом з України, з Харкова. Приїхала сюди буквально полгода назад. Я займаюся тхэквондо вже практично 10 років. Я чемпіонка клубної чемпіонату Європи. Я уїхала з Харкова літом, це було кінець іюня. Уехала я, обычно, села на автобус, приехала в Болгарию. Приехала я именно в Болгарию, потому что мой тут тренер был. Он тут сразу выехал практически в первые же дни войны. Как это произошло? 24 февраля. Я просыпаюсь в 5 утра и не понимала, что за шум, что за паника, почему весь город практически поднялся в 5 утра. Мы быстро все в панике, все люди, была куча машин повсюду, по всему городу. В Харькове была очень напряженная обстановка, были постоянные обстрелы, были постоянные взрывы, были тревоги постоянные было. Я выхожу на улицу и вижу в небе какая-то белая вспышка, и в это время был большой взрыв. И я очень испугалась в тот момент. Было еще моменты, когда я в 5 утра подрывалась, потому что над нашим домом пролетают вертолеты. Но это очень страшно, и нас папа будет в 5 утра, говорит, быстро в коридор, прячьтесь. Мы выбегаем в коридор, и
потом видим, как пролетают мимо вертолеты, куча. За что в Украине има война? Ну, у каждого у нас, реально, у каждого к этому значению, как бы, к этому значению свои выводы, как бы. Ну, для меня, потому что президент России немного съехал с ума, грубо говоря. Потому что мы жили спокойно, мы тихо. Ну, да, были какие-то политические недоговорности, как бы с этим были проблемы, не спорю. Но у нас все было хорошо и тихо, и тут 24 февраля в 5 утра, ну, он решил сделать наступление, я не понимаю, для чего это. И сейчас, когда вот он думал, что возьмет Украину за 3-4 дня, и все, Украина будет полностью Россией, но нет, наша ЗСУ как бы стоит, обороняет нас полностью, и это большая честь, это реально очень приятно, гордость за свою Украину понимает, за свою страну, и вот хочу добавить от себя, что вот выступая на соревнованиях международных, мне очень приятно слышать свое имя, фамилию и говорят представитель Украины. Дома не хватает. Не хватает тех улиц, проходя мимо моего центра города. Не хватает друзей в первую очередь тоже. Не хватает родных. Родных это в первую очередь, кого не хватает, это родители, которые из-за... Ну, в первую очередь родители нас вывезли, а они-то остались в Украине. Они дома сидят и как бы охраняют наш дом. Ну, страшно, это очень страшно. Страшно в первую очередь за родных. То, что они там сидят под взрывами, под тревогами этими всем, а мы под мирным небом, грубо говоря. Не хватает очень сильно дома. Что для вас граница? Граница? Граница – это всего лишь люди, которые стоят на постах, которых надо пройти, все. Для меня нет границ на самом-то деле. Я, если захочу, я это сделаю. Если я вижу цель, я поеду туда, я сделаю это, я буду там, если я захочу. Свобода – это когда ты идешь по улице, смотришь на небо, солнце, небо, прекрасные облака, вокруг люди ходят, разговаривают, там в кафе сидят. Вот что свобода – это когда нету никаких пределов. Это то, что ты хочешь, то и ты делаешь. Нету страха, нету мандража постоянно, что что-то сейчас прилетит, нету этого всего. Когда есть, ну, свобода – это... Это когда тебе хорошо. Я бегущий человек, но я дерущийся человек. Казамса Александр Танев. Дълго време живях в Русия. Съм руско-български гражданин. Моята майка е от Русия, от Москва. И баща ми е от София, от България. Сутринта на 24 февруари възможност един патриот, истински патриот на Русия, който желае щастие, процветание, всичко най-хубаво на своята родина, просто повече нямаше възможност да бъде там. И по ментални причини, защото психологията на един нормален човек просто не може да издържи в такава обстановка. Когато ти се чудиш дали ти си нормален или всички около теб са ненормални. И понякога спираш наистина да разбираш, може би всъщност ти грешиш, което не е така. Ти не грешиш. В този момент най-важното е да разбереш, че ти си нормален. Че те около теб просто не разбират. Те са заблудени. И ти трябва да продължиш. И да не паднеш. Аз имах възможност да видя целия процес на почването на войната и целия процес на това как хората първо не разбираха какво се случва, първо не вярваха, че се случи, второ го отричаха, а след това се съгласиха. И аз виждах как моите познати, които винаги уж бяха опозиционно настроени, уж не подкрепяха Путин и неговия режим, в един момент тая пропаганда просто ги начупи и им обясни, защото това е война, която трябва да водим и в която трябва да спечелим. И за съжаление, когато в моя университет, както в, нали, най-важния канал на социализация, виждам, че студентите се канят на провластни митинги, на митинги, къде трябва да стоиш с руското знаме, да викаш слава на Русия и да подкрепиш всичко това, което се случва. А ако не искаш да го правиш и правиш обратно, почва да се появяват проблеми в университета,
след това най-вероятно при твоите роднини и след това вече при тебе, когато един гражданин майор чука на вратата. Всъщност всичко, каквото правеше той режим в рамките на Русия, той почна да прави вече в рамките на целия свят, в частност на Украина. Всички тия ужаси, които той можеше да се позволи да прави със собствените граждани, да ги бива, да ги отровя, да ги заплашва, да ги притиска. Това стана в един момент недостатъчно. Той режим излезе от своите териториални граници и почна да прави всичко това вече на чужда територия, където никой, освен въоръжените сили на Украина, не може да го спре. Аз уча там международно право. В един доста символичен университет, който се казва Руски университет Дружба народи. И понеже не ни остана нито дружба, нито народи, нито самото международно право, което учих там, реших, че това е една голяма подигравка, е един голям цирк, в който аз просто не мога да участвам. Аз не мога да уча международно право в държавата, за която международно право няма. Държавата, която все повече почва да прилича на Северна Корея или те не знам на Иран, на който иде, но само не на една цивилизована държава, където има смисъл да получаваме едно образование. Цял съзнателен живот живеех в Русия. След 24 февруари се наложи да избягам от своята родина в другата ми родина в България и да продължа своя живот тук, защото не можах повече да виждам своето бъдеще в кървава държава, която след 24 февруари стана Русия. Аз съм Александър Танев и аз съм бягащия човек от тиранията. Мене звуть Світлана Гоменюк, і я з України, з Одеси. До початку гострої фази війни мені снились сни. Майже кожну ніч воєнна техніка, яка вилазить з моря, літаки, які бомблять наше місто, нашу країну. І я не могла втікти у сні, і масово вбивали людей. Мені прийшов такий образ, дуже страшний, жінки, у якої в груди криваве таке озеро і смерть. І я, коли 24 лютого, коли був вибух, за 5 хвилин до цього, ну, можливо, чуть більше, мені снився літак російський, який летів знищити наше місто. І коли я проснулась, я подумала, о Боже, знов ці сни. Але вони стали справжніми, і тому я дуже швидко, я схопила двох дітей, двох синів, і ми виїхали. Тому що ну, кілька років поспіль мені це снилось, і тому ми виїхали дуже швидко. І я вирішила, я вийду на 2-3 дні, щоб розібрати, що трапиться далі. Але я вже майже тут... Оскільки 9 місяців я знаходжусь поза Україною. Я психолог за фахом, я працюю з людьми, з дорослими, з жінками. І я малюю картини, я малюю на одежі, на ну, метафоричні карти я створила. Цим я займалася в Україні і цим я продовжую займатися тут. За що в Україні є війна? Ну, як психолог я можу казати, що це якийсь психічний розлад, який вмонтували людям керівництво, і люди, ну, на мій погляд, вони божевільні. Кордони – це межа власності. Це структурування, як російською структурування хаосу. Ну, це важливо для мене. Що для вас свобода? Свобода – це можливість самовираження, можливість бути собою. Що для вас демократія? Права людини, коли вони є, і людина їх відчуває і може реалізовувати. Людина, що біжить, я завжди рухаюсь вперед. Мене звуть Інна, я з України, з Ніколаєва. Відкривала лабораторію по збору аналізів, але 24 числа почалась війна. І на цьому все закінчилось. Ну, в Україні все прекрасно. Там самые красивые девушки, там прекрасная погода, там прекрасная природа, там все просто супер. Вы найдете вот абсолютно в любом месте возможность для отдыха. Я села на машину и уехала.
Свобода — это какой-то полет. Это я могу делать то, что я считаю нужным. Это свобода внутренняя, в первую очередь. Меня зовут Инна, и я бегущий человек. Оказываемся Виктория, сама от Украины. Я из маленького міста Бердянськ, це Запорізька область. На третій день війни наше місто було окуповано. І те, що наша країна переживає зараз, ми прожили це ще у марті минулого року. У нас були перебої зі світлом, електроенергією, і не було газу і тепла. Тому у квітні місяці я прийняла рішення і виїхала з сином у Болгарію. Ну, було дуже тривожно, тому що в наше місто в'їхала російська армія. І було дуже неспокійно, було дуже тривожно, було лячно переміщатися по місту. Були перебої з продуктами, були перебої з водою. Ну, було дуже важко. Я оптиміст, і я вважаю, що в мене все буде добре. Я мечтаю, щоб мир настав. Я бігущий чоловік, людина, яка біжить. Доброго вечора, мене звати Ірина. Я застала війну з самого початку і маю дуже довгу історію. Я з міста Донецьк, ще в 2014 році там почалася війна, і я була свідком того, що з першого дня це була не гражданська війна, а це була війна, в якій була вже присутня Росія. Я біженка вже другий раз. Перший раз мені прийшлося з сім'єю біжати до міста Бердянськ у Запорізьку область. Там в 17-му році в мене народилася донька, моя прекрасна донечка. Перед війною ми з чоловіком купили там квартиру. За 4 місяці до війни у Бердянську нарешті в нас вдалося купити квартиру. За 2 місяці ми зробили ремонт. 2 місяці пожили у новій квартирі та почалася війна. Для безпеки, в першу чергу, нашої дитини, ми виїхали в Болгарію, тому що чоловік ще в студентські роки тут жив 5-7 років і має болгарське громадянство. Тому наш вибір впав саме на Болгарію, тому що він знає мову, він відчуває себе тут комфортно. І в нас з донькою пройшла адаптація теж набагато легше, ніж в якійсь іншій країні. Я сумую тільки за сім'єю. Більше всього я мрію обійняти свою маму, обійняти батька, пригорнутися, але, на жаль, я не маю цієї можливості зараз. Це найболючіше для мене. Ну, як сидів, ти ж там, як би правило, а куди не збиш там, куди ти там? Я просто була би вільною. Я могла би пересуватися. Я би першим ділом поїхала би до всіх родичів у гості, обійняла би. Коли ми поруч, на жаль, не цінуємо цього. Не так часто їздимо в гості, не так часто телефонуємо мамі. Але коли немає ніякого зв'язку, ти починаєш переоцінювати життя та всі цінності. Границы для меня — это важное. Это даже про человека, как про человека, так и про страну. Каждый, как человек, так и страна, имеет право на свои границы. Это про свои правила, то, как с тобой можно и как нельзя. То есть это имеет право как человек на это, так и государство. То, что делать с ним можно, и то, чего делать с ним нельзя. Я считаю, что сейчас поступили очень жестоко, переступили через личные границы, і просто гвалтують. Європа зараз — це для мене прихисток. Я безмежно вдячна.
Казвам се Петър Танев, аз съм на 22, вече ще стана след месец 23 години. Аз съм представител на руската демократична опозиция в европейските институции. Роден съм в София, България и 2009 година, както и брат ми Александър Танев, аз се изнесох заедно с майка ми, която е рускиня, в Москва и съм израснал всъщност в Москва, повече 13 години съм живял там. И съответно малко преди войната заминах за България за стаж във Външното министерство, след това започна войната и разбрах, че нямам място за сега в сегашна Русия. Защо? Защото е опасно да се намира човек, който е адекватен човек, който иска, нали, както каза брат ми, просперитет за своята държава, иска да се занимава с политика, обществена дейност, но всъщност не това беше точно определящия фактор за мен. Притеснях се за моите приятели и роднини, които вече получаваха заплахи заради моята обществена дейност и разбрах, че ако аз ще остана в Русия, вероятно те ще бъдат още потиснати, още по-силно потиснати от репресиите на този режим. Въпреки че аз бях готов да остана, т.е. нямам страх, нямам нищо подобно. Обществото е отровено, за съжаление, по същия начин. Т.е. не е въпрос във властта. Мисъл, отговорност на подобно отравяне на обществото носи, разбира се, властта, защото тя започна да продуцира и да разпространява тази инфекция навсякъде през телевизия, през медии и така нататък. Другия въпрос, че обществото е загубило своите морални ценности, за които ние винаги сме се гордели, за това как заедно с целия свят се освободихме от фашизма. В същия момент оказва се, че фашизма победи нас, нашите глави, и ние дори не го усетихме. И много е жалко, че това нещо беше до толкова силно извратено, че самите руски граждани представляват себе си като войници, които се борят сега срещу фашизма в Украина и не само в Украина, в Западна Европа като цяло, или така наречения, както казва Путин, колективен Запад, колективен Запад. Така че в това отношение, разбира се, мисля, че дори ако щях да остана, ще ми се живее много, много тежко. Отстояват правдата, истината и моралните човешки ценности и се опитват по някакъв начин да информират обикновените руски граждани за това, кое се случва и защо ние трябва да се противопоставляваме на случващото сега в Украина. Тези хора са наречени като чуждестранни агенти и съответно техният живот става все по-тежък и аз не мога да се върна. Няма право да открадва възможността аз да се върна в своята родина. Това е всъщност отговор ми към всички хора, които казват: ама не, чакай малко, Владимир Путин е добър и така нататък, защото защитава руските. Какво точно защитава, не мога да разбера. Сега съм един човек, който не може да се върне в своята държава, не може да работи за нея, не може да я представлява фактически. И аз мисля, че това е най-голямото престъпление. Доброго дня, мене звати Юлія, я з України, я з міста Києва. Весь час я займалася своєю улюбленою справою, я дизайнер інтер'єру та архітектор. Це моя друга освіта. За першою освітою я юрист. Ну, війна почалась, тому що були перейдені кордони і в прямому, і в переносному сенсі. Це дуже тяжка для нас тема, і я не знаю, як її зупинити. Вірите, якби я могла зробити хоч щось, щоб якось полегшити або зупинити, я б це зробила. Але я вважаю, що, мабуть, ключ до всього – це діалог і адекватне ставлення один до одного. Ми не можемо так зневажати людей, як це зараз відбувається. Ми повинні поважати. Поважати все – культуру, мову, я не знаю, просто людину в цілому ми повинні поважати. Да, мене звати Євген Приходько. Я з Києва,
Ну, верніше, народився в Харківській області, але 15 років вже проживав в Києві до сьогоднішнього моменту. От, а моя дружина Юлія тільки що розповідала про салон краси, який ми отворили, да, в Болгарії. А з малкорозбіром болгарський. Я музикант, композитор. В Україні був відомим музикантом, композитором і співаком. А також в мене був свій проєкт, який називався «Жека Баяніст». Баяніст – це… Баяніст, мабуть, нема такого слова в Болгарії. Це акордіон. Баян – це, да, це інструмент, да, тільки він з кнопками, тож акордіон. Ну, «Жека Баяніст» називався такий проєкт. Як і всі, звичайно, ми уїхали із-за війни, як і багато артистів і людей різних професій, які були, так сказати, як винуждені. Да, як і всі люди, я був вимушений просто покинути Україну, тому що в Гостомелі мене дивилось дуже багато ракет, літаків, вибухів. І от якщо ми ще на 20 хвилин більше залишилися вдома, то незрозуміло, як би склалася наша доля. Тільки ми виїхали, через 20 хвилин підірвали міст, потім підірвали залізнодорожний переїзд. От, ми побули у друзів ще на другій частині Києва, але там також стало небезпечно і нам довелося поїхати. Демократія – це коли ти можеш висловлювати свою думку вільно і тебе не приїдуть спецслужби і не упакують. Ну, в принципі, я завжди мріяв бути в шоу-бізнесі, бути артистом, бути співаком. Так, в принципі, я і так і залишилась моя мрія така. Але зараз, ну, так склалося, що ми зараз в Болгарії відкрили салон краси з українськими майстрами. А салон краси називається «Славянський», так що добре дійшли в наш салон за красота «Славянський». А імемо всічко услуги. Поставлена на міглі, боєдісване на вежді, подстрігване, боє за коса, масаж, манікюр, педикюр, лазерна епіляція. Всічко услуги і всічко наряд. Муа! Казнемся Марія Плачкової. Саму Тудеса, от Україна, родина сам в селу Чушмілі, болгарську селу. Займалася з журналістика от 19 годинів. І радвам це, чи сега мога да розказвам на българите за Україна, а когато бях в Україна, розказвах за българите там. Реших да напусна Україна точно когато в Одеса започнаха по-масштабни удари, удари по нефтибазата. Бензиностанциите бяха пълни с коли, опашки огромни километрови. Някои хора с куфари стоят на улицата. Чуваш някъде нещо се дими там до пристанището. Войната е навсякъде в Украина, в различни региони и няма сигурно място там. Така си решил, че иска да има война, че иска да вземе чужда територия, иска. Така си решил, че може да направи нали, някакво, може да се да мести човешките животи, може да взима територии. Обаче това е нарушение на всичко. Това е нарушение даже, да кажем, от Библията, от първо, което ти идва, да не вземаш чуждото. Нали? Хората ми липсват, ми липсва това усещане, което беше преди. Разбирам, че така както беше, вече никога няма да бъде. Надявам се да бъде по-добре, но имам и познати загинали, имам колеги загинали, журналисти. В България се чувствам добре, като втора родина ми. Приеха ме много добри хора. Първо се обърнах към познати, а те бяха извън България, бяха в чужбина. И аз казвам, аз не знам къде да отивам, какво да правя, дали сама съм обича. И те ми казаха, няма нищо, спокойно ще дадем контакт на едно семейство, наши добри приятели, те са сигурни хора. И те след половин час дойдеха, ме взеха с куфара и първата дума, която научих. Тоест, знаех езика, но има някои думи, които не ги използвах, нали? Куфар. И казах, че аз съм с жълт чемодан. И те ми казват, жълт куфар. И толкова е символично ли този чемодан. И дори той вече ми се щупи, но много ми е жал да го хвърля, защото някакси има символично нещо в това. В сърцето си от Украина нося топли спомени, нося си всичко, което беше там.
този куфар, той не е толкова малък, както изглежда, той е огромен. Аз съм Мария Плачкова, аз съм бягащия човек, но все пак винаги човека се връща на място. Откъдето и да бяга, той все пак се връща в изходната точка.